Сьогодні дуже особливий та ексклюзивний випуск Fashion Time. На всіх, хто звик бачити нашого Віктора Дяченка консервативним та стриманим, сьогодні чекає сюрприз. Чоловіча мода має свої тенденції і динаміку. Тренди чоловічих луків виглядають не менш яскраво, ніж у жінок. І нерідко потребують більш детального підбору речей. Які ж мотиви чоловічих образів актуальні саме зараз? Що обирати чоловікам, щоб залишатись у тренді на осінь-зима 2017-2018? О, что практично, то и выбирать, я не знаю, прям понятия. Вот моды, она всегда пустая на самом деле. Пришла, ушла, а вот цвета, например, там черные, болотные, там хаки, горчица, неактуальные. И практично, где запачкалась, не так уж и видно. Які кольори бажано обирати саме чоловікам? Актуально всегда сейчас идут серые цвета и, опять же, оттенки. Хаки больше зеленые цвета и, возможно, еще добавляется бежевый цвет. Ми відважились на цікавий експеримент. Зірковою моделлю цього фешн-тайму став сам Віктор Дяченко, ведучий програми «Новий день». На зміну консервативній класиці ми обрали стильні та свіжі луки. Сірий кардиган, біла футболка з принтом та джогери кольору хакі, доповнені шкіряними масивними сліпонами. І, звісно ж, ми не забули про актуальний чорний рюкзак та округлі окуляри з прозорими лінзами. Осіння пора в такому образі буде дуже теплою і затишною. Кашемірове пальто, оверсайз светр фактурної в'язки, чорні джогери і сірі шкіряні кеди на шнурівці. Завершує лук об'ємна сумка з матової шкіри. Найактуальніше колірне поєднання – сіра сорочка зі шкіряними вставками та чорні звужені брюки, окуляри в ефектній прозорій оправі та сірі шкіряні кеди. До речі, при створенні чоловічих образів важливу роль відіграє взуття. Як же його правильно добирати? Смісі, наприклад, беруть класична якась там модель там броук і об'єднається з кежуал обувом, при тому якісь кеди просто подошва йде від кед, а зверху йде, наприклад, броги стандартні, або навіть буває дербі обув, це більш така груба, вона актуальна. Кожа, обычно кожа, хотя сейчас уже многие используют, переходят на эко-кожу, что надо практичнее. И повертаємось до нашої моделі вже в новому образі. Чорний – дуже комфортний костюм у поєднанні з яскравим гірчичним світшотом та шкіряними лоферами на шнурівці. Хто ж знає, можливо, ми зможемо побачити нашого ведучого у оновленому образі в прямому ефірі нового дня.